Служба безпеки заблокувала ще одну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів затримана організаторка оборудки, якій у травні минулого року вже повідомили про підозру за допомогу ухилянтам. Однак вона продовжила свою злочинну діяльність. Вартість послуг оцінювала у 7 тисяч американських доларів з одного клієнта. За матеріалами справи, місцева мешканка підшуковувала потенційних призовників та пропонувала їм різні варіанти уникнення мобілізації. Для початку жінка пропонувала через власні зв'язки госпіталізацію у медичні установи міста. Там їм фабрикували висновки лікарських обстежень щодо наявності у них тяжких діагнозів. Фіктивні документи ухилянти подавали до центру медико-соціальної експертизи для встановлення їм другої групи інвалідності. Співробітники Служби безпеки України задокументували злочинні дії та затримали організаторку оборудки під час отримання частини коштів. Наразі фігуранці повідомлено нову підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Суд обрав підозрюваню міру запобіжного заходу – цілодобовий домашній арешт. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.